7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У зоні АТО за минулу добу 36 ворожих обстрілів. Найбільше на Донецькому напрямку. Окупанти били переважно з гранатометів та стрілецької зброї. У штабі кажуть, що половина обстрілів були неприцільними. Загиблих і поранених серед українських військових немає. Гранатомети і стрілецьку зброю злочинці застосовували на околицях Мар'їнки. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів і стрілецькою зброєю двічі опинилися наші опорні пункти в Авдіївській промзоні. А біля Невельського бандити били з підствольного гранатомету. У Торецьку на Донеччині комунальники взялися відновлювати водопостачання. Поки немає інтенсивних обстрілів, планують встигнути до холодів. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Вони готуються відбути в сіру зону. 8 робітників відновлюватимуть повноцінне водозабезпечення Торецьку. Допомагають міжнародні організації «Червоний Хрест» і ОБСЄ. Вони як щит для ремонтників і саперів. У сірій зоні біля селища ворожими осколками пошкоджено магістраль водопостачання. Анатолій Степанович, справжній герой з міста Часів Яр, ремонтував там трубу ще у листопаді, в морози. Кілька разів навіть травмував руки кувалдою. Фонтани з пробоїн били вгору на кілька метрів. Однак тоді він зміг залатати діру. Потім трубопровід бойовики пошкодили знову. А скільки там много попало? Ну, много. Ми перший раз зробили 10 аварій. Не знаю, скільки ще. Нам дали 3 дні. 3 дні достатньо. Забили кувалдой, обрізали, приложили болт з гайка, обварили, поджали болтом, і обварили болт, і обрізали. Причина прориву? Пропадання труби і, звісно, осколки побили. З 22 по 24 серпня трубу вже ремонтували. Постачання води у Турецьку з окупованої Горлівки вдалося збільшити, однак виявили інші аварійні місця. Задача знайти пориви і устранити після того, як дали давлення. Все одно пориви нові пішли. Їх треба латати, тому працюємо. Головне – встигнути до холодів. Тоді технічно ремонт стане дуже складним. Зараз вода в Торецьку подається до 8 годин на добу. Буде 10 часов, буде 12 часов. Будемо дивитися по поступленню води. Будемо вирішувати. Українські офіцери безпосередньо спілкуються з російськими командирами з загонів бойовиків. Нарешті вони все ж таки дозволяють в'їхати в сіру зону. За словами мешканки Південного, селище заливає водою з водопроводу. Ой, вода, там ріки тікуть. Зразу йду там отак от вода. Скоро і город затопиться. Ремонтна команда вирушила на роботу, однак слюсарі визнають, необхідно повністю замінити старий водогін. Інакше ситуація з нестачею води в Торецьку буде повторюватись. Сергій Ружицький, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Півтонни золота, яке належало Януковичу, знайшли в Швейцарії. Партію на 200 мільйонів доларів вивезли з України ще за часів його президентства. Українські спецслужби вже встановили причетних до виведення фінансів з країни. Імен генпрокурор не назвав, зазначив тільки, що велика частина цього золотого запасу зберігається у скриньках швейцарських банків. Велика кількість золота на банківських ячейках одного з так званої сім'ї Януковича, так званої сім'ї, прізвище цієї фігуранта не Янукович, знайдено. І разом з нашими закордонними колегами зараз проводяться всі необхідні заходи, аби вона була заарештована, а пізніше передана до українського бюджету. Институции работают, но это займет время, потому что я просто уверен, что у группы Януковича найдется еще достаточно денег, чтобы нанять хороших адвокатов. И главное, что, я думаю, способствовало бы скорейшему возвращению этого богатства в Украину, это, конечно, беспрецедентная и принципиальная борьба с коррупцией в самой Украине, так как это еще является большой проблемой. З одним умивальником, вбиральною на вулиці, у приміщенні, яке не ремонтували десятиліттями, працюють у сарнах лікарі швидкої допомоги. На капітальний ремонт немає грошей, а переселити медзаклад в інше приміщення не бажають районні чиновники. Про жахи екстреної допомоги. Наступний сюжет. Швидка допомога сарних. Усе по-домашньому. Маленька кімнатка, тахта з покривалом – це диспетчерська та маніпуляційна станція швидкої допомоги, які обслуговують 100-тисячний район.
багатодітні сім'ї, хворі, літні люди та бурштинокопачі після постійних розбірок. Всі вони під їхньою опікою. В екстрених медиків екстремальні умови праці. Це в закордонних фільмах та в обласних закладах. Гардеробні, душові, кімнати відпочинку. Тут одне приміщення з ліжками. І для жінок, і для чоловіків. Вішалка у коридорі та один єдиний умивальник при вході з холодною водою. На гнилій підлозі лінолеум, який розлазиться. Тут ремонти не робилися, такі капітальні ремонти, ну років 40, мабуть, точно не робилися. А це схоже на тюремну камеру для відвідувань. Кімната відпочинку водіїв і заодно їдальня. Скромно, без шику, але водії не скаржаться. У них інша мрія – гараж. Хоча б один на всі 5 машин, але щоб з ямою. За свої гроші деколи робить. Не яма, нічого, їдеш. Ну я за свої платив, я не знаю, хто там платив благодійно. Буває, що ями нема, треба там 5 минут на ями. Їдеш, шукаєш яму, просиш когось там фірми. То їдеш до себе, то в автопарк. Михайло Іванович на швидкій 30 років. І всі 30 ось у цих кріслах. Прямо у коридорі. Кіно та актовий зал. Тут також влаштовують наради. Коридор прикрашає телевізор. Він, окрім холодильника, який придбала профспілка, найновіша техніка на станції. Ще там є машини. Не старі, 2013 року. Щоправда, всі ці 4 Peugeot уже не здатні їздити селами. Справляється тільки «Газель». Але з нею теж біда. Тут немає вже сіла батарея в дефібриляторі, немає дихального обладнання, немає дефібрилятора, немає кардіомонітора, кардіографа, є тільки імобілізаційне обладнання, ноші. Станція – підрозділ Рівненського обласного центру екстреної допомоги. Побачивши нас, емоції не приховують. Кажуть, закидали листами районну владу в Сарнах. Просили передати 12 порожніх кабінетів в міській лікарні. Тобто я хочу, щоб переселили в інше приміщення. Це називається авантюрне бажання. Телефонуємо голові Сарницької райради. Про проблему знає, але каже, до нього давно ніхто з проханнями не звертався. Останнім часом якби якихось звернень не було. Давайте можемо повернутися, якщо до вас хтось звертався, без питань. У центрі екстреної допомоги запевняють, переїзд в нове приміщення – єдиний вихід. Адже у старому, як не ремонтуй, про навіть елементарні санітарні норми і говорити не доводиться. Ліна Зеленська, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Поліцейських у Дніпрі вчили, як реагувати, коли їх викликають на випадки домашнього насильства. Перший тренінг провела заступник міністра внутрішніх справ. Для навчання відібрали 21 працівника із Києва, Одеси та Сєвєродонецька. За приклад, взяли роботу канадських поліцейських. Курс триватиме до 8 вересня. Потім учасники отримають сертифікати і мобільні групи стануть до роботи. Якщо ситуація складна і потребує додаткового оперативного, скажімо, втручання або ювенальної превенції, якщо є діти або кримінального блоку, то обов'язково виїздить Поліна, як ми її називаємо, і допомагає в деескалуванні конфлікту. Однією з інновацій цих груп є те, що ми залучаємо досить багато жінок-поліцейських офіцерів, тому що жінки-офіцери – хороші комунікатори і можуть деескалувати конфлікт без залучення спецзасобів. Мистецтво з металу та бетону. У Черкасах – фестиваль паркових скульптур. Цього року композиції створюють 8 скульпторів з усієї України. Над чим чаклують, бачили мої колеги. Деталь за деталлю Наталя створює міфічного змія. Це найбільша скульптура на цьогорічному фестивалі у парку «Сосновий бір». Над нею працюють одразу троє скульпторів. Один із співавторів «Диво рептилії» – чоловік Наталі. Жінка каже, у майстрів роботи багато, а зайві вмілі руки їм точно не завадять. Мені приємно, мені дуже подобається ця робота. Чому сам? Не знаю, так народилася. Такою любов'ю. Я любила робити таку роботу ще, як була зовсім молода, ще як була підлітком. Мені подобалося займатися такою роботою. То я кайфую, як роблю. Змій – єдиний фантастичний герой на фестивалі скульптур. Решта – прообрази реальних прадавніх тварин. Тут і шорстистий носоріг, і мамонт, і мушля часів палеоліту. Над 9 скульптурами працюють 8 майстрів з усієї України. Автор змія Роман Турецький каже, за основу взяли істот, які колись жили у цих місцях. Зі скульптур у парку створять цілий інформативний комплекс для дітлахів. Така головна ідея фестивалю.
Мы хотим поставить два больших, достаточно больших стенда сверху и снизу, на которых будет описано про этих существ, и ребенок сможет их найти. Відпочивальникам ця ідея до вподоби. У майбутньому експозицію об'єднають струмками та невеличкими басейнами. Частину скульптур вже завершили. Хоча відвідувачам парку вже кортить побачити казкову галявину з дивотваринами загалом. Хотілося б побачити все в кінцевому результаті, коли буде водичка. Фестивалі паркових скульптур для Черкас не новина. З 2009 року вони стали традиційними. У Сосновому Буру за цей час з'явились цілі виставкові алеї. У минулі роки скульптури робили з каменю та дерева, цьогоріч з металу і бетону. Фестиваль планували закінчити до Дня міста 17 вересня. Та через мінливу погоду майстри не встигають впоратися з роботою. Тож офіційне відкриття перенесли ще на тиждень. Анна Демоденко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Ну і поки що все, але чекаю на вас о 8 ранку. Будуть свіжі новини. До зустрічі.